Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник Longines. Модель із оновленої у 2023 році колекції Conquest. Годинник має синій циферблат з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені посріблені поліровані стрілки та накладені мітки. Стрілки та індекси кратні 3 покриті складом Swiss Super Luminova. Також люм присутній на маркерах біля інших індексів. По краю циферблата є хвилинна шкала. Зверху розміщено логотип Longines. Знизу назва колекції та напис Automatic, біла цифра на синьому фоні у колір циферблата. Під індексом 6 годин напис Swiss Made. Всередині стоїть швейцарський калібр L888 з автоматичним заводом. Механізм на базі ETA A31L11. Калібр з монокристалічною кремнієвою спіраллю баланса. 25200 напівколивань на годину. 21 камінь. Запас ходу 72 години. Циферблат захищає стійке до пайових подряпин сапфірове скло з багатошаровим антибліковим покриттям з обох сторін. Корпус із нержавіючої сталі діаметром 41 мм. Відполірований до блиску рант та бічні грані поєднуються сатинованими ушками. Брендована заводна головка загвинчується та захищена виступами корпуса. Відстань від вушка до вушка 49,1 мм, а товщина складає 10,9 мм. Вага 133,8 г. Браслет із нержавіючої сталі шириною 21 мм біля основи. Застібка типу метелик. Є напівламки для точного підгону браслета. Задня кришка загвинчується. Крізь прозоре сапфірове скло можна побачити механізм годинника. По краю вказані основні характеристики. Водозахист 10 бар. Ось так модель виглядає на зап'ясті 16 см. Вартість годинника в районі 2500 євро. Запрошую на примірку до нашого магазину або замовляйте на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!